Новий історичний рекорд. Біткоін злетів вище 8100. Курс першої і найпопулярнішої на сьогоднішній день криптовалюти біткоін, біткоін, встановив новий рекорд вартості. Так, увечері 19 листопада курс біткоїну вперше в історії досягав 8101 за монету. Втім, до моменту написання матеріалу вартість криптовалюти коливалася близько 8000. Новий рекорд біткоін досяг через тиждень після різкого падіння до 5840 за монету 13 листопада, яке було викликано повідомленнями про тимчасову відміну чергового хардфорку, поділу ланцюга, відомого як Segwit 2X. Таким чином, всього за тиждень біткоін подорожчав більш ніж на 38. Новий рекорд криптовалюти пов'язують з відродженням інтересу до Segwit 2X. У кінці минулого тижня з'явилися повідомлення, що розробники все ж внесуть зміни до програмного коду біткоїну. У результаті цього інвестори переносять частину свого капіталу з альтернативних криптовалют в біткоін. Крім того, відіграє свою роль і все більше поширення популярності криптовалют у світі. Так, згідно з біржовими даними CoinMarketCap, загальна ринкова вартість криптовалют у світі на даний момент становить майже 239 мільярдів, а загальна вартість біткоїну досягла майже 134 мільярдів. Читайте також, регулятор відмовився підтримати законопроекти про легалізацію криптовалют в Україні. Раніше біткоін пережив два так званих хардфорки. Перший стався 1 серпня, в результаті чого утворилися дві криптовалюти – оригінальний біткоін BTC і новий біткоін CASH BCC-BCH. Другий – 24 жовтня, коли біткоін знову розділився на дві валюти. На цей раз від оригінального біткоїну відокремився біткоін Gold, за матеріалами сайту news.com.